думку пана Чубарова? Так, я вважаю, що в даній ситуації, коли немає деокупації, коли немає ніяких покращень нашої позиції в Криму, це буде сприяння окупаційному режиму, і це є неприпустимим. Ми повинні розуміти, що ми повинні максимально усіма можливими методами, не тільки завдяки міжнародній підтримці, робити так, щоб Крим повернувся, щоб ми могли повернути своїх громадян, щоб ми могли повернути втрачені території. І якщо ми будемо йти на такі поступки, коли вже видно, що там дійсно критична ситуація і окупаційна влада не знає, що робити, це буде як певною мірою державна зрада. І те, що Давид Арахамія починає, певною мірою так, вкидати ці тези в суспільство для того, щоб проглянути ситуацію. Це, на жаль, не ново. Вони так само робили і стосовно розведень, стосовно взагалі політики, як досягати миру. В їхній ситуації це мир будь-якою ціною. І так само ми зараз бачимо це і по питанню води.